Небажане сусідство – автомийка посеред приватного сектора. Дніпряни вже майже рік оскаржують погіршення шумових та екологічних показників у них в районі, а також відстоюють своє право дихати чистим повітрям. Докладніше у наступному сюжеті. Мешканці приватного сектора вулиць Кривоноса, Араратської та Старочумацької обурені тим, що поряд з їхніми будинками зводять автомийку. Роботи ведуть попри припис управління Державного архітектурно-будівельного контролю Дніпровської міської ради, в якому чітко написано про призупинення будь-якої діяльності щодо розбудови автомийки по сусідству із житловими будинками. Однак ми пересвідчилися у тому, що будівельники вже укладають плитку, облаштовують заїзні пости, навіть вивіску змонтували. Минулого тижня вже й пробне випробування мийки машин здійснили. Місцеві мешканці обурені, бо ведуть боротьбу з незаконним будівництвом вже тривалий час. Пробна мийка була, таке враження, що шахеди літять. Це не дуже гарно. Коли вони пробну робили мийку, аерозоль весь тут піднімається наверх в огород. Зрозуміло, що водичка ця буде йти вниз. І через років 3-5, оце, що ми на городах садимо, це безполезне заняття буде. Потравимо себе і дітей, і внуків. Але люди трошки злякались, тому що шум зараз, завдяки тому, що вся територія обнесена профнастилом, шум дуже сильно підсилюється, відбувається ефект еха. Некомфортно перебувати в такій ситуації, а тим паче жити тут разом з дітьми і родинами. В цю п'ятницю, яка була, я приїхала з роботи, зайшла до будинку і не зрозуміла, що відбувається. Мені показалось, що у мене десь во дворі прорвав якийсь шланг, водопровід. Такий стояв шум, що я думала, що зараз змиє будинок. Я вибіжала на подвір'я, во дворі нічого не було, а потім став во дворі гуркіт. Таке враження, що во двір заїхала пару мотоциклів. І я зрозуміла, що це відбувається на мойці самообслуговування. Коли я дійшла до тої мойки, там на першому-другому посту стояло два автомобілі, які милися, і вони перевіряли ще насос, який отак от і гуркотів. І це при тому, стверджують місцеві, працювали тільки два пости автомийки з шести. Неповний робочий день, а вже стільки незручностей відчули на собі мешканці приватного сектору. Повний безпреділ. Тому що розрішення у нас ніхто не питав, просто взяв, захотілося йому ігрушку зробити для себе, він заробив ігрушку. А як другі люди, совершенно наплівати. Місцеві оббивають пороги різних інстанцій у пошуках правди та захисту від такого небажаного сусіда, як автомийка. Подаємо скарги в суди, подаємо скарги в різні інстанції щодо правомірності побудови цієї забудівлі. І просимо всі різні інстанції розглянути правомірність підключення сюди комунікацій і збудови в нашому приватному секторі цієї мийки, яка є об'єктом промислової, шкідливого, скажімо так, виробництва, і вона порушує наші права як громадян на чисте повітря, на вільний доступ до своїх територій і на шумові і екологічні показники нашого району. І в суд ми зверталися, і екологію зверталися. Питання там такі. Зараз війна, ніяких ми вам експертиз давати не будемо, тобто до свідання. І, як кажуть, маленький українець, що хочеш, то й роби. Люди прагнули потрапити на особистий прийом до міського голови Філатова. 28 лютого цього року ми колективно зверталися щодо особистого прийому Філатовим. Так як ми ще не були ні у кого на особистому прийомі, нам в цьому відмовили і сказали, що можуть нас записати на прийом до Санжари. У нас прийняли в телефонному режимі цю заяву. Крім того, жінка, яка приймала нашу заяву, надала електронну адресу і сказала, щоб ми відправили на електронну адресу міської ради, продублювали заяву в письмовій формі і додали підписи сусідів. На дворі вже буйним цвітом квітне квітень, а люди досі так і не потрапили на особистий прийом до секретаря Дніпровської міськради Олександра Санжари. Бо, як з'ясувалося, їхнє звернення загубилось. Нам сказали, що ми не зверталися з жодною заявою.
Коли я сказала про те, що ми направляли на електронну адресу також заяву, і в мене це зафіксовано, і я бачу на електронній пошті, що, от, що вона була прочитана і відкрита, мені відразу відповіли, так вас ще раз записати на прийом? У мене, опять же, такі сумніви, що нас взагалі хтось туди викликає. Зі сторони влади не бачимо якісь реальних розборок, тому що тут куди не кинься, везде дира. Але тишина повна. Нема такого відчуття, що за тебе є влада, яка за тебе постоїть. Ти ж українець, вона повинна за тебе стояти. А тут хто там стоїть? У березні індустріальний районний суд Дніпра прийняв рішення про відновлення досудового розслідування та здійснення вичерпних заходів щодо встановлення кримінального провадження. Тим самим слідство продовжується. Тобто скаргу місцевих мешканців задовольнили. Тож досудове розслідування знову поновлено. Дніпряни чекають на здійснення вичерпних заходів від слідчого по цій справі. А також на особистий прийом у секретаря Дніпровської міськради Олександра Санжари. Про подальший перебіг подій обов'язково вас повідомимо. Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д1.